народився я в місті Тернопіль. Та дитинство таке було більш жваве. Завжди любив десь з братом кудись залізти, десь нас батьки сварили на нас. Любили десь на якісь стройки лазити. Виходили як зранку гуляти, то не могли нас додому покликати. Весь час гуляли разом. Можливо, через то так виходить в боротьбі. Ну, через те, що активний дуже. Хочу весь час щось зробити, попробувати. Характер спильчивий, можна сказати. Ну, перших 4 класи був чемний, а потім пішов в 5 клас і вже більш батьків до школи хотіли визвати. Та й таке. Як я взагалі на боротьбу почав ходити, йшов на уроки і йде мені на зустріч, як мій тренер сам перший, і каже до мене: ти будеш ходити на боротьбу, може хоч попробувати. Та я кажу: та прийду. Прийшов і от вже 8 років ходжу. Ну, зараз йде підготовка до чемпіонату світу, який буде в Софії. 2 тренування в день, по 2 години. Ми задоволені зараз роботою. До нас приїхав друг з долини, Стрельчук Едуард, який теж їде на чемпіонат світу. Він буде в категорії 55, на категорії вище. Він з нами тренується, з ним як спаринг-партнер. Ну, познайомились ми в місті Долина, ну, звідки я родом. У нас проводиться турнір в пам'яті на призи випускників. І Володя приїхав до нас на турнір поборотися. І ми зустрілися з ним перший раз на коврі. Боролись 29 кілограм. Я, правда, йому програв. Ми там трошки посварились, тоді не здружились. Але в наступних змаганнях ми з ним розговорились туди-сюди, пішли, прогулялись, дізнали ближче друг друга, і так ми подружились. Ну от Едік до нас приїхав в Тернопіль, це для мене досить добре, бо для мене є спаринг-партнер. Ну, на коврі, на тренуваннях ми викладаємося, виложуємося, ну, і стаємо сильніші на змагання, якщо попадаємося. Стараємося не піддаватись один одному, бо кожен з нас хоче виграти, хоче добитися результату. Ну, перемагає сильніший. На коврі ми стараємось, коли стоїмо в парах, стараємось друг друга не жаліти. Ну, не з того, що ми там маємо, ну, зуб, наприклад, на один одного. А, ну, це ведеться до того, що на міжнародній арені нам буде легше. Як говориться, тяжело в ученні і легко в бою. Зараз знаходимося в Тернополі, готуємося до чемпіонату світу з моїм учнем, Едуардом Стрельчуком. На даний момент я вважаю, що Тернопільська школа боротьби для таких дітей, як от Едуард, які закінчують школу і мають всі можливості поступити в університет. І тут хороша база для тренувань. Все зроблено для дітей. До того часу, що я міг знати про боротьбу, як я нікуди не ходив приблизно. Ну і почали мені показувати вправи, прийоми, почав вигравати суперників. На перших же своїх змаганнях став першим. Ну і далі вже сподобалось. Володя Войтович, він в школі вже протягом 5 років. Ще пам'ятаю, він такий був маленький, незграбний, але такий був сміливий, такий затятий. Вже тоді було видно, в нього проглядався такий характер, характер таких мужчин. І я пам'ятаю, були змагання, це турнір був в Берегово, і він на цьому турнірі був в призерах.
І я пам'ятаю, підійшов його, привітав, він такий був такий маленький, незграбний, але такий щасливий. Я вибрав путівку на чемпіонат світу, ставши третім на чемпіонаті Європи. Якщо говорити про конкуренцію інших країн, особливо для наших спортсменів, якщо говорити про Володимира Войтовича, який повернувся з чемпіонату Європи зараз, де завоював бронзову нагороду, він за вихід в фінал програв турецькому спортсмену. В принципі, ця країна, ці спортсмени цієї країни являються в всіх вікових категоріях серйозні суперники. Тяжче було вийти з турком, бо це була схватка за вихід в фінал. Ну і якщо виходиш в фінал, тебе вже медаль вже легше, вже психологічно легше. Ну, а з росіянином вже було легше настроюватись, бо дуже хотів медалі, і в мене просто не було вибору, тільки перемога. Якщо ти в себе віриш, для тебе любий суперник по силам, і кожного ти можеш вигравати. Ну, може почати з першого мого тренера, це Борис Ігорович. Ну, він мене привів в боротьбу, показав, почав тренувати. Я в нього тренувався 4 роки, ну, потім він поїхав в Америку. Я перейшов до своїх тренерів Володимира Володимировича Лученко і Андрія Михайловича Телебан. Вони мене далі тренували, показували, вдосконалювали мою техніку. Ну, от медаль з Європи. Наша, можна сказати, спільна заслуга. Дуже важливо виконати ті надії, на які покладають на мене тренери мої. Батьки так само, хочеться порадувати всіх. Найважче для мене в цьому спорті, напевно, настроюватись перед схваткою, бо це дуже важливо. Перед кожною схваткою треба настроюватись, доказувати самому собі, що треба вийти і показати, що я сильніший, і це не так просто, як кожен думає. Ну, переважно ми виходимо там з залу, щоб не заважала боротьба. Ну, я собі сам ходжу, настроюсь в голові, що треба вийти, треба доказувати, що я сильний. Потім підходить тренер, ми говоримо, що робити, що супернику, який прийом вийде зробити. Ну, і виходжу, пробую. До чемпіонату світу готуюсь, який відбудеться в кінці місяця цього. У нас ще буде один навчально-тренувальний збір в Конча-Заспі. Ну і потім з тренерами збірної України ми виїжджаємо в Болгарію. Ми знаходимося в місті Тернополі на залізничному вокзалі. Чекаємо призера Європи, тепер вже призера світу, бронзового призера світу. Він вертається з Софії, вертається з збірної. Зараз ми його зустрінемо. Емоції позитивні, зашкалюють. Здобув ще одну медаль на дорослому, можна сказати, на чемпіонаті світу, ставши третім. Найбільший результат – те, що віддав
можна сказати, спортсмену з Турції назад, якому програв на чемпіонаті Європи за вихід в фінал. Цього разу я його вже виграв. Ну, чуть не вистачило також до першої медалі. Ну, нічого, буду старатися і далі буду працював. Після навчально-тренувального збору в Кончі-Заспі ми приїхали в Болгарію, в Софію. Нас поселили в достойний, шикарний готель. Було хвилювання, тренери допомагали справлятися зі всім. Емоції дуже великі, тому що ми чекали цього, ми до цього готувалися, і слава Богу, він це зробив. І тому і голосу не маємо, тому і вся команда приїхала, вболівальників, теж без голосу сюди, бо ми це було очікувано тут, тому що він себе не жалів, він трудився до цього. І тренерський склад так само. Ну, враження не перевершені, словами важко передати ті емоції, тому що трошки навіть не можемо говорити, втратили голос, бо була дуже сильна підтримка. Багато хто був присутній в залі інших країн. Такої підтримки не було, як підтримка нашого Володимира і нашої взагалі команди збірної України, яка брала участь у цих змаганнях. Всім дуже дякую за цю підтримку, без них би нічого не вийшло. Моє життя змінилося дійсно, можна сказати, в ліпшу сторону, бо я почав більш ставитись відповідальніше до всього. Тренера – це, можна сказати, як другі батьки, які поможуть тобі весь час, підскажуть. І... Я люблю цей спорт, який мені подобається, і я ще не збираюсь зав'язувати.